Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і нині ми продовжимо нашу каточку, граючи за українську національну державу у модифікації The New Order Mod, де разом з вами ми будемо старатися і намагатися вижити за Україну, то, ну, яка, по суті, буде така проукраїнська, націоналістична, пронімецька, можна сказати. Ну, не знаю, що з цього вийде, адже фокусів для націоналістичної України є. Грати ми будемо за Романа Шухевича. Вже в попередньому відеовипуску ми зробили акцент для того, щоб цей політичний діяч все ж таки став президентом, чи лідером, чи вождем нашої України. Ну, а, власне, сьогодні буде така каточка, де ми методично, кроком за кроком, разом з вами будемо вирішувати долю України на полях битв за Західну Україну, за Центральну, а потім для повного об'єднання нашої держави. Тож обов'язково ставте вподобайку, якщо цей відеоролик назбирає досить непогану кількість вподобайок, то обов'язково третя серія вийде вже завтра, там, де ми вже подивимося на основі от сьогоднішньої відеосерії, куди нам рухатися далі. Ідуть бої за Тернопіль, або ж, точніше, контратакує Республіканська Україна Юрія Хороса із Тернополя, але наша армія, яка має ополчення та регулярну армію, атакувала та захопила Тернопіль, який є, в свою чергу, столицею Республіки Україна. Також по фокусах посилюємо і робимо акцент на те, щоб отримати додаткові дивізії, які будуть нам допомагати, по суті, ведення війни. Війна, як ви видите, дуже тяжка. Частково стараюся прорватися до Кам'янець-Подільського, для того, щоб дорватися до Кам'янця-Подільського, взяття його стане для мене стратегічним перевагою і перемогою на заході України. Видимо, що під Тернополем розбиваємо дві дивізії Республіки України, і наш план, по суті, спрацьовує. Він, в дійсності, чудовий план, адже ми відділяємо, відокремлюємо, беремо в котли армію Республіки України та намагаємося їх змусити статися, адже кожна втрачена дивізія для Республіки Юрія Хороса – це дуже великий удар у цій дуже важкій такій громадянській війні, бо це дійсно громадянська війна, де центральна влада рейхкомісаріата Еріка Коха та Лебринга, вона пала і доведеться утримати оцю богом забуту на даний момент державу та територію у цій модифікації The New Order Mode. Робимо собі лінію фронта, лінію наступу. Ви знаєте, що для того, аби отримати свої додаткові бонуси, треба нам будувати цю лінію фронта і лінію наступу, а самі ведення військових дій будемо проводити вручну. Це на даний момент, тому що ще дуже багато є війська ворожого, яке, якщо я нажму автоматом атакувати по території Республіки Україна та Рейхкомісаріата, для мене це буде катастрофою, можливо, та й неможливо. Ми просто стежимо весь свій мобілізаційний потенціал, всю свою армію, яка є поки що досвідчена. От бачите, десь ми можемо просуватися, десь не дуже. З-під Рівного атакуємо Луцьк. Луцьк уже є нашою столицею. Виконали ми фокус на посилення християнства. Це ініціатива Романа Шухевича. Ідуть додаткові три дивізії. На даний момент у нас було 18 дивізій, тепер 21. Їх, знову ж таки, розділяємо на дві армії. Даємо фельдмаршала, безперечно, Романа Шухевича, який, власне, буде веде ведення війни в цій громадянській війні. Ну і робимо батл-план, атакуємо там, де можемо просуватися, відступаємо там, де треба відступати. Не даємо ворогові взяти мене в оточення, атакуємо, дивіться, під Луцьком. Захопили, відбили ми Луцьк, йдемо, можливо, на Володимир-Волинський, Ковель, Кобрін, видимо, що з Рівного атакує уже республіканська армія, ну, але ми, власне, нам вдалося контратакувати та захопити Рівне, ну, втратили ми, по суті, свій потенціал у Луцьку, де була зосереджена одна ополченська армія, яка не у силах була стримати їхній механізований такий натиск. Тим не менше, якщо говорити в цілому, то не все так критично, все контрольовано. Їхня армія була розбита під Вінницею, і тепер ідуть бої вже, по суті, на поступах Вінниці. Тисне їх рейхкомісаріат із заходу. Захопилися три провінції – це Житомир, Бердичів і Вінниця, три великі міста. І якщо нам удасться допомогти, чи, можливо, в кооперації так спланувати рейхкомісаріатом, захопити ці три великі міста, це дуже сильно посилить наш вплив у громадянській війні. Знову відбили Рівно і Луцьк вороги.
Лютий 1964 року, до Києва поки що далеко, але вже йдуть бої під Житомиром. Намагаємося одитися з Звягель, захопили ми Звягель і взяли в оточення одну дивізію Рейхкомісаріата України. Це теж перемога, чесно кажучи, адже такі маневри, такі кроки свідчать про те, що наша армія набагато є освічена, досвідчена і мобілізована, організована, точніше. Тепер, от дивіться, ми намагаємося йти на рівне. Ворог хотів атакувати під Тернопіль, але не зміг уже утриматися в Рівному. Ну і ми не змогли закріпитися там, тож постійно з руки в руки переходять ці позиції. Ми видимо, що військові дії йдуть десь частково добре, десь частково нам доводиться відступати. Не вдається нам прорватися до Володимира Волинського, Ковеля і Брест-Литовська, але Вінницю нам вдалося захопити. Під Житомиром і під Києвом наша армія є. Бачимо, що комуністи атакують на Київ. Ми намагаємося відтіснити Республіку України, захопивши Рівне та Луцьк знову таки. Ну і взявши під свій контроль, посиливши таким чином фельдмаршала Романа Шухевича, який так являється у нас доволі таки сильною політичною та військовою фігурою. За допомогою нього знову ж малюємо нову лінію наступу. Ми намагаємося покінчити із республіканцями, це Юрія Хороса. Видимо, що в Бердичів та Житомир там їхня армія повністю стесана, тож ми частково можемо, можливо, навіть і туди атакувати, якщо рейхкомісаріат не випередить нас. Захоплюємо Рівне, Володимир Волинськ під Володимиром Волинським оточуємо, робимо укріплення та намагаємося там вижити. Наша головна ціль – це відокремити, брати якомога більше в котлах. Чим більше котлів, то ви знаєте самі чудово, що тим це краще. Адже захоплення та знищення їхньої армії для мене буде в подальшому найефективніше, ніж таке поступове, послідовне продавлювання ворога з величезними втратами. Цього я би не хотів зробити в цій військовій кампанії, тож в Звягелю знову намагаємося оточити одну провінцію, одну дивізію Рейхкомісаріату України, ну але на цей раз вони зобразили та відступили під Звягелем і своїми дивізіями. Вони відступили, це було мудре рішення. І вони навчилися. От бачимо, що Рейхкомісаріат Україна, бот, який грає за неї, доволі таки проявив свою дальновидність і поважали, що краще відступити, ніж триматися за те, що не варто триматися. Але і наша армія не пальцем роблена, тож я намагаюся йти на Мозель. Якщо ми зможемо, от по суті, відокремити, відділити, тут одна дивізія Рейхкомісаріату України, ці ж самі, можливо, ополченці, які не встигли вийти, то це послабить, але тут є їх більше дивізій. Тож наша така операція по розсіченню рейхкомісаріатських військ на заході в Остуці, на сході, воно нам сильно допоможе в знищенні їхнього потенціалу. Я буду користатися такою нагодою, адже логістика для них стала набагато важка. Ну а тут є 4 дивізії ворога, які намагаються вирватися з цього оточення, тож я їх теж буду атакувати і будемо намагатися от просто знищувати для того, щоб стісувати вже їхній потенціал. Дуже шкода, що уходці, чи може я щось не знаю, чи може знаю, уходці не є такої особливості, якщо от ми захоплимо армію в котел і таким чином, щоб взяти ті піхотні ресурси. От, по-любому, коли ми захоплюємо котел, дивіться, 6 квітня 64-го року ми змогли добити все ж таки Республіку Україну. Вона істікає кров'ю і сама здалася, хоча бої іще не йшли такі переможні, ну, але вирішив Юрій Хорос вийти. Ну що ж, хочу сказати наступне. 7 квітня 1964 року пала Республіка Україна та Рейхкомісаріат України. Тепер ми маємо нагоду боротися проти комуністів, які атакували Сходу, захопили Київ та змусили Рейхкомісаріат відступити. Хотів доказати одну річ, що дуже шкода, що уходці на даний момент, от коли ми беремо в котел якісь там 10-20 дивізій, може я дійсно щось не замічав, немає в нас нагоди взяти їхні ресурси, немає нагоду взяти їхній політичний такий потенціал, можливо, танки, там по-любому має бути якесь порядження. Тому, коли от уже я граю за якусь державу і хочу розформувати армію в оточенні, то автоматично від нас і списується там якийсь процент того спорядження. Тому я би радий був, аби подальшому, так як і в реальному житті, коли армія захоплює в котел якусь велику армію, то йдуть трофеї.
От трофеї – це важлива річ, яка би доповнила нашу ходючку і зробила її більш реалістичною. Ну, знову ж таки, я можу помилятися, тому що я за цим не дуже слідкую, хоча дуже і треба. Ну, але якщо того нема, я би дуже був радий, якби розробники реально з деяким часом це все виправили. Натомість 29 квітня 64-го року ми беремо знову дякувати Богу в оточення комуністичну армію, вони намагаються теж зробити так, щоб не було у них цього котла, але це дуже тяжко вже реалізувати з їхньої сторони, тому що наша армія, хоча й намагається вижити в умовах отакої тотальної війни за майбутнє, ми втратили 3 тисячі наших військ в ході військових дій проти комуністичної країни, вони ж втратили більше 50, ну саме завдяки оцим котлам. Натомість постійно у нас вискакують різні новості, які говорять нам про те, що у нас немає, у нас точніше величезна проблема із тим, аби нагодувати свою армію та своє населення. Доводиться вибирати. І цю війну треба завершити якомога швидше, тому що чим вона довше буде йти, то ми можемо пасти так, як пала Республіка Україна. Армії не було що дати їсти, тому і вони були дезорганізовані та, ну, по суті, здалися українцям, бо виділи, що в нас більше зерна і голодні солдати – це не солдати, це просто раби, яких женуть на убої, готові навіть йти під пулю за кусок хліба. Це жесть, це дійсно жесть. І те, що наша модифікація – це New Order Mod, вона от наближує нас до такого, до такої атмосфери, це лише така вишенька на торті. Ми багато ще чого не знаємо. В історії бувають такі примери, що, чесно кажучи, ні одна в книжці це не описується, все приукрашено, все, можливо, так, як в фільмах, от, зроблено для глядача, зроблено для того, аби, ну, задовільнити тебе, але ніхто не хоче купатися в гімні, а воно є, а воно в дійсності є. І от за що люблю я The New Order Mod, тому що тут якраз от передається ця атмосферна така гнітуща обстановка, в якій говориться про те, що буває будь-що, тут голод буває, бувають вбивства, буває кусок хліба. Воно все висвітлюється, от залишається лише от файненько читати і просто робити акцент саме на таке, як книжці. Розумієте, от ви граєте, але граєте вже не як фільм в іграх Grand Theft Auto, що ви граєте, є головний герой, як у фільмові. Ну, а це ви граєте в умовах книжки. Ну, ми відійшли трошки від нашої такої батл верхенство України у громадянській війні, хоча це треба зробити. Бачимо, що комуністів ми прориваємося, тому я ввожу автоатака. По суті, всі важливі фокуси я вже зміг собі досягнути. Робимо, знову ж таки, акцент по фокусах для того, щоб Шухевич мав більше влади. Це можливо. І от бачите, 15 червня 64-го року, як тільки я увів автоатака на всю територію червоного такого терору, який був на Україні. І вони здалися, бо знову ж таки були готові, голодні, точніше. І тепер ми бачимо, що українська повстанська армія об'єднає Україну. Українська держава – країна, яка народилася з остатків організації українських націоналістів. Тобто УПА Степана Бандери повністю і змінила 20-річний статус-кво України. Їх лідери – Дмитро Клячковський, який є дуже великим прихильником бандерівського ультранаціоналізму, демонструє явне бажання створити Україну вільно від любих паразитів, тобто мається на увазі від колишніх угнетителів. Тепер нам відкривається фокус, який називається «Крим наш». І у цьому фокусі я підготовлю свою таку кампанію по захопленню Кримського полуострова, тому що громадянська війна у Німеччині вже так на фазі завершення, там іде стабілізація, і під цей шумок у нас є нагода якраз вернути собі перлину Чорного моря, перлину української держави, без якої Україна, по суті, як і в віртуальному світі, так і в реальному світі, важко обходиться, тому що Крим, воно і політично, і стратегічно, і економічно дуже сильно посилює Україну. Тут і туризм, і контроль Чорного моря, і військові бази. Ну, взагалі, Крим
Воно дуже сильне, якщо брати з стратегічної точки зору, так як і тепер нам треба скористатися цією нагодою, слабиною рейх-комісаріатів та слабиною Гітлера, нового фюрера, який прийшов до влади Бормана, там, по-моєму. Ми в свою чергу це і робимо, червень пройшов, липень настав, і я гадаю, що до середини навіть липня ми зможемо підкорити рейх-комісаріат Крим. У них немає військ, у них є одна там дивізія. Ну що це за одна дивізія? Вона, ну, не в силах, адже мобілізовані і регулярні частини української армії, які перемогли комуністів, республіканців та рейх-комісаріат, вони просто знушать Кримський полуострів та захоплюють його, по суті, без великих втрат. Тому ми проводимо паралельно з цим 11 липня 64 року інтеграцію Крима до України, переходимо своїми військами до заходу нашої держави, адже у поляків знаходиться під контролем Львів. Для того, щоб підготовитися до нового протистояння, ми виконали фокус «Тріумф Бандери». Цей «Тріумф Бандери» говориться про те, якщо говорити коротко, то всі три лідери, там Стеценко, Кличковський та Роман Шухевич, вони говорять про те, що ми боролися, ми перемагаємо і ми намагаємося вижити у цих умовах нового світу, де Україна стала незалежна, українська держава має нагоду стати великою державою Європи. Якщо говорити коротко, то Стецько – це такий інтригант, він замислив не дуже добре із теперішнім лідером. Це все зв'язано з тим, що ми взяли Романа Шухевича як за лідера. Але я гадаю, що і якщо б я взяв в Кличковську, то напевно от подальші дії вони б якось інакше образували. Ну, але так як ми взяли Романа Шухевича, то ми бачимо, що Стецько не хоче взяти владу у свої руки на території України. Тому дуже треба бути тепер пильним, адже говориться нам у нас тут про те, що і корупція в нас є, і не все так гладко, і Україна втратила дуже багато своїх синовів, яким ці трати були спричинені саме цим диктаторським режимом Кличковського. Тут ми бачимо, що говориться нам про те, що Роман Шухевич намагається там, я не знаю, прийняти привітання Лебета і його хвалять за те, що він трошки інший, ніж Тисько, він інший, ніж Кличковський. Ну, воно в дійсності так. Напевно, у кожного з цих лідерів, якщо ми виберемо Тисько чи там Кличковського, будуть свої фокуси. Буде цікаво подивитися за ці три напрямки, за цих трьох лідерів. Але фокусів для України дуже мало. І на превеликий жаль, їх справді мало. Тому я би дуже хотів і дуже радий був, аби додали розробники цієї модифікації нових фокусів, адже за Україну грати дуже цікаво в умовах отакої The New Order мода, де міняється світ, де міняється і Європа. Україна буде відігравати важливу роль, адже в Україні є реально нагода та шанс, ну, по суті, стати незалежною та стати великим гегемоном України. Якщо от ми привели до влади бандерівці, ОУН-УПА, це націоналістів, то там має бути своя історія, об'єднання, там якийсь новий блок, новий пакт. Якщо це республіканці, то нас мають підтримувати американці, французи, італійці, всі ті режими, які хоч трошки якось намагаються утримати демократію на плаву. Тому є шанс, тому є можливість, тому є нагода для України стати великою державою. І залишається лише дочекатися фокусів, які дуже сильно посилять ці напрямки, що, власне, ми будемо і намагатися в подальшому реалізувати на нашому альтернативному каналі. В цьому говориться нам про те, що ідеальне вбивство. Таким чином ми бачимо, що говориться про те, що Кличковський думав весь час про роботу, яка очікувала його в найближчому майбутньому. УПА – це УПА, яка була дуже така, не така, як колись мріяв про неї Бандера. Вона реально хрупка, вона реально не є сильна організація після цих всіх війн, після цих всіх протистоянь. Українська повстанська армія, її треба реформувати. Якраз оце думав цей Кличковський. Але його під час його поїздки по Києвові, де він не взяв з собою охоронців, ні нікого, було застрелено. Застрелено було, як ми вже можемо побачити з цих всіх подальших новосних нам рішень, за ініціативою одного із лідерів
українських повстанців. Певно, може то був Шухевич, може то був Стецько, але я все ж таки думаю, що це був Стецько, який, ну, чесно кажучи, по всьому, що ми бачимо поєдинок долі, говориться про те, що він знав, куди буде йти Кличковський, він хотів стати новим лідером України, і він реалізував цей план, де було вбито Кличковського, прийшов до парламенту, але він не врахував те, що Роман Шухевич теж не перстом роблений і буде протистояти цьому. Таким чином, Стецько, він не витримав цього поєдинку у долі, і як би там не було, Шухевич отримав перемогу. Це говорить про те, що якщо читати оці всі наші новості, які спливають на нашому екрані, я обов'язково рекомендую вам нажати на паузу, тому що мені важко переводити відразу без помилок з російської на українську, і, на превеликий жаль, немає українізатора. Але якщо говорити коротко, то Роман Шухевич за допомогою своїх телеохоронців він розкрив замисел Стецько, який вбив Кличковського для того, щоб стати президентом чи республіканцем, чи вождем нової України. Це стало шоком для спільноти, це стало шоком для українців. Українці підтримали Шухевича, який, по суті, застрелив цього Стецька. І говориться про те, що боротьба за владу дуже жорстока. Неважливо, хто йде до неї, неважливо, як ви розпочинаєте цей шлях. У вас може бути купа друзів, може бути такі друзі, де ви в них би ніколи не сумнівалися, відділилися в окопах, там, по суті, останнім, що тільки було, може, кутком води, і то відділилися. Але коли ця боротьба завершилася, коли люди приходять до влади, вони осідають у парламент, і їхні розбіжності в ідеологіях, чи, можливо, перерозподілі ресурсів розходяться, от якраз розпочинається такий махач боротьби за владу. А у боротьбі за владу, як показує людська природа, люди дуже жорстокі, люди дуже жадні, і люди ніколи так, ну, не можуть дуже маленькі і рідкісні примери, де можна просто вирішити все без великих потрясінь, вбивств і тому подібне. Це людська природа. Оце іде така поетапна зрілість кожної людини. Ви можете це замічати із свого життя, де коли от щось починаєте перестрибувати етап, там знайшли роботу, робота не успішна, але потім трошки підвищили свою кваліфікацію, знайшли дуже файну роботу, почали нормально заробляти. От ви перескочили один етап, як вже на цьому етапі ви намагаєтеся там побудувати сім'ю чи побудувати кар'єру, якщо вам це виходить, виходите на новий етап. Так само це відбувається в політиці, в владі, в побуті. Ми видимо, що говориться про те, що багато різних людей, які колись приходили до влади із Шухевичем, із Кличковським та Стецько, їх, по суті, тепер не треба. Роман Шухович проводить різні свої, так би мовити, чистки. Чистки, вони чи справедливі, чи ні, історія розсудить. Але якби цих чисток не було, то дуже тяжко би було Шухевичеві тримати владу у руках, як і любому диктаторові. Їх було три. От дивіться, у цьому новосному білдові говориться про те, що Шухевич роздумував над Україною. Він дуже хотів бути подібний до Коновальцева. Це знаменитого політика під час ще розпочатку такої організації ОУН-УПА, тоді ще просто Українська повстанська армія, Бандери. Коновальців, на його думку, мав ті ідеали, які він хоче мати тепер сам Роман Шухевич. Ну і тепер говориться про те, що він роздумовує, як привести Україну до, як точніше, реалізувати те, аби у нього получилося, аби він зміг перевершити всіх своїх попередників, коли вже Україні далося нагода там стати незалежною та вибороти цю незалежність, він хоче війти в історію як батько, який укріпить свою владу, який укріпить Україну і який закарбує своє ім'я в історії на багато поколінь вперед. Це в дійсності мрія, певно, не лише диктаторів, а мрія любого нормального політика, який хоче відійти. Але в тому той суть, в демократичних країнах
Людина приходить на один-два терміни, ну може там три, як Франклін Делано Рузвельт у Америці, і він стає легендою. От на віка вперед це людина з великої літери. Після цієї новосної стрічечки у нас появляються фокуси. У цих фокусах у нас буде нагода реорганізувати українську повстанську організацію, ну і зробити незавершений конфлікт проти польської держави. От наскільки я знаю, наскільки я думаю. Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія. Тож, на сьогодні ми поборолися та вибороли цю незалежність для України. Було багато чого сказаного і недосказаного. Але я вам дякую за перегляд і надіюся, що третю частину нашого проходження ви будете так само чекати з нетерпінням, як і другу частину нашого проходження. До побачення всім. Хай вам щастить, бережіть себе і ще побачимо.